73-й рік до нашої ери. Римська республіка одночасно веде дві війни. В Іспанії римляни воюють із бунтівним Квінтом Серторієм, а на Сході триває Третя Мітридатова війна. І в цей же час в Італії починається повстання рабів на чолі із Спартаком, яке швидко переростає у Велику війну. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про повстання Спартака. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Повстання Спартака було третім і найбільшим повстанням рабів у стародавньому Римі. Попередні два великі повстання рабів відбулися на острові Сицилія у 2 столітті до нашої ери. І про ці повстання в мене на каналі вже є окреме відео. Якщо ви не бачили це відео, то обов'язково його перегляньте. І також подивіться відео про рабство у стародавньому Римі. Наприкінці 74-го або на початку 73-го року до нашої ери різні дослідники датують цю подію по-різному. Із гладіаторської школи Лентула Батіата у місті Капуя в південній Італії втекло, за різними оцінками, від 30 до 78 рабів-гладіаторів. На чолі втікачів стояв фракієць Спартак, а його найближчими помічниками були Гаулик Рікс та Еномай. Втікачі отаборилися на горі Везувій. Про те, що це вулкан, ніхто тоді не знав, адже ніякої активності Везувій не проявляв, і всі вважали, що Везувій – це звичайна гора. Про Спартака відомо дуже мало. Відомо, що він був фракійцем, воював проти римлян і потрапив до них у полон. За неабияку фізичну силу римляни зробили Спартака гладіатором. Спартак добре розумівся на військовій справі і досконало знав особливості організації і тактики римського війська. Спершу втікачі-гладіатори здійснювали напади на віли римських рабовласників. Незабаром загін Спартака суттєво збільшився завдяки рабам, які тікали до нього. Рабовласники Капуї були стурбовані нападами Спартака і тому попросили Рим надіслати війська для боротьби з його загоном. З Риму було прислано 3000 бійців на чолі з претором Клавдієм Глабром. Глабр взяв Спартака в облогу на Везувії. Римський командир розраховував, що повстанці помруть від голоду і виснаження. Однак Спартак не розгубився. Бійці Спартака сплели з виноградної лози драбини і по ним спустилися згори у неочікуваному для римлян місті та атакували їх. Римляни були розбиті і втекли з поля бою. Після цієї перемоги Спартак збільшив своє військо до 10 тисяч вояків за рахунок рабів, а також самнітів – італійського племені, яке ще з часів Союзницької війни вело збройну боротьбу з римлянами. Деякі вчені вважають, що саме самніти складали більшість бійців армії Спартака. У 73-му році до нашої ери Спартак розгромив нове римське військо претора Публія Варинія, після чого захопив ряд міст. Потім Спартак із військом рушив на північ, до Альп. Спартак хотів покинути Італію і прорватися в Іспанію на з'єднання із Квінтом Серторієм, щоб потім спільними зусиллями рушити на Рим. Однак не всі прихильники Спартака підтримували цей план. Багато повстанців хотіли залишитися в Італії і вважали, що необхідно йти на Рим. Зокрема, лідером опозиції проти Спартака був Крікс. Крікс із 20 тисячами повстанців відокремився від Спартака і діяв окремо, а сам Спартак із 50-тисячним військом рушив на північ до Альп. У 72-му році до нашої ери Римський Сенат нарешті зрозумів всю загрозу Спартака. Проти повстанців було кинуто обидві консульські армії консулів Гнея Корнелія Лентула Клодіана і Луція Геллія Публіколи. Публікола повністю знищив військо Крікса, а ватажок повстанців був убитий. Проте у вирішальній битві із Спартаком обидві римські армії були розгромлені. Чому ж Спартак зміг так доволі легко розгромити римлян? Справа в тім, що кращі римські війська воювали в Іспанії і на Сході, а проти Спартака діяли тільки сформовані частини, які не мали ніякого бойового досвіду, якими командували дуже часто невдалі командири, і тому Спартак доволі легко громив римські війська. Однак, після цієї перемоги Спартак несподівано повернув назад в Італію, хоча він уже вийшов до Альп.
Очевидно, що причиною повернення в Італію стала новина про загибель Серторія в Іспанії. Повстанці втратили єдиного можливого союзника. На початку 71-го року до нашої ери Сенат створив нову армію для боротьби із повстанцями. Командувачем цієї армії був призначений Марк Ліциній Крас, колишній соратник Сули і найбагатша людина Риму. Крас очолив військо через те, що кращі римські полководці Помпей і Лукул були за межами Італії. Перший воював в Іспанії, а другий воював з Мітридатом Євпатором. Проте, на всяк випадок, Сенат наказав Помпею з військами рушати в Італію на підмогу Красу. Очоливши армію, Крас першим ділом підняв військову дисципліну. Легіонери були деморалізовані поразками від Спартака. У війську було багато дезертирів. Тому Крас вдався до децимації – страти кожного 10-го легіонера. Цьому покаранню Крас піддав два римські легіони, які були раніше розбиті Спартаком. Бойовий дух у війську після цього значно зріс. Однак Крас не тільки займався наведенням порядку у своєму війську. Він також кардинально змінив тактику ведення бойових дій. Крас вирішив уникати великих битв із повстанцями, а вести війну на виснаження. Також Крас розбивав сили повстанців по частинах. Поступово Крас перехопив ініціативу, і повстанці почали програвати. Спартак з боями відступив на південь Італії. Він вирішив переправитися на Сицилію, де було дуже багато рабів, які могли б поповнити його військо, яке зазнало дуже великих втрат. Спартак заплатив велику суму грошей піратам, щоб ті переправили його військо на Сицилію, але ті його обманули і не дали кораблів. Тим часом Крас перекрив усі шляхи вглиб Апенінського півострова і блокував армію Спартака на вузькому Регійському півострові. Римляни викопали широкий рів довжиною 55 кілометрів і побудували укріплення. Однак Спартак з військом зміг прорватися через рів і укріплення римлян. Правда, в ході цього прориву Спартак втратив більшу частину своєї армії. Із рештками армії Спартак рушив до порту Брундізії, щоб звідти переправитися на Балканський півострів. Але у Брундізії прибули свіжі римські сили на чолі з Марком Лукулом, молодшим братом відомого полководця Луція Ліцинія Лукула. З півдня Спартака атакував Крас. Вирішальна битва сталася на річці Сілар у південній Італії. Битва була запеклою. Повстанці билися відчайдушно. Крас розгромив повстанців, а Спартак загинув у бою. Частина повстанців змогла втекти на північ, де їх розгромив Помпей, який прибув з Іспанії. Повстання Спартака було жорстоко придушене. 6 000 полонених рабів були розіп'яті вздовж Аппієвої дороги з Риму до Капуї. Крас за свою перемогу почав вимагати від Сенату тріумфу, але Сенат не дав йому такого права. Замість цього Крас був удостоєний малого тріумфу – овації. І то політичний ворог Краса Помпей заявив, що насправді він переміг Спартака, бо саме він розгромив останній повстанський загін. Повстання Спартака суттєво розхитало основи римського рабовласництва. Багато рабовласницьких латифундій в Італії було знищено, а тисячі рабів були убиті. Однак все-таки повстання Спартака зазнало поразки, і воно стало останнім великим повстанням рабів у давньому Римі. Більше після Спартака ніяких подібних цілих воїн-рабів у Римі вже не було. А що ви, дорогі друзі, думаєте про повстання Спартака? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!